спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, діти! Шево, поглянь на вулицю! Мороз та завірюха! Зима прийшла! Зимою у футбол не пограєш. Зате свят стільки! Миколая, Різдво, Новий рік! І справді, і скільки святкових чарівних легенд! Справді? А як же? Одного різдвяного вечора, коли усі люди весело святкували, захворіла бідна вдова. І не було у неї з дочкою грошей навіть на ліки. Забрав би леген, але яка ж вона сумна. Хай собі беру. Як шкода жінку та її дочку. Що ж вони робитимуть? Матінко моя, а може я піду у місто та й продам батькову одіж? Донечко, як же ти у таку погоду підеш? Ти ж навіть чобіт не маєш. Мамо, я ваші візьму. А щоб великими не були, я соломи напхаю. Бережи себе, доню. Яка хоробра дівчина. У таку погоду надвечір сама в місто зібралась. Дуже Маруся свою маму любила. Ішла вона дорогою довго-довго. Вже й сонце сіло. Ледь прийшла у місто, а навколо люди святкують, її бідну і не помічають. Дорогою змерзла Маруся як цуцик, сніг у чоботи заліз, під на бровах замерз. І так втомилася дівчинка, що навіть кроку зробити не могла. Зустрівся Марусі у місті перехожий, заможний чоловік. Пане! Ти чого відпочиваєш, дурна дитина? Мороз же, не лінуйся! Від тих образливих слів та втоми заплакала Марусь. Сльоза Марусі полетіла сніжинкою за вітром і раптом пала на крило різдвяному ангелові. Шево, оце так чудо! Сніжинко, хіба сестри тебе не вчили, що не можна на ангела сідати? Я не сніжинка, а сльоза дівчинки Марусі, що у різдвяний вечір замерзає дорогою до міста. Розповіла сльоза ангелові про дівчинку та її маму та звернулася по допомогу. Адже коли мають траплятися чудеса, як не у різдвяну ніч? Тоді різдвяний ангел розтопив у теплій долоні сніжинку, полетів до будинку багатія із кам'яним серцем та випустив її над комен. Сльоза потряпала прямісінько у вино багатія. Скривився він та не схотів більше вино пити. Одразу засумував і сам ледве не заплакав. Сльоза Марусі торкнулася кам'яного серця багатія та оживила його. Зірвався він зі святкового столу та вибіг з хати. Рідні тільки дивувалися. Знайшов багатій Марусю, приніс її до себе, зігрів, нагодував та вислухав її сумну історію. Вирішив він допомогти і матері, і дочці, чим зможе. Вже на наступний ранок сиділа Маруся із матір'ю у теплому домі багатія, який доглядав її як мати рідну. І тільки дивувалися вони такому різдвяному чуду. І бачиш, Шево, знову плакала Маруся, але вже від щастя. І все чудово завдяки сльозі Марусі та ангелові, який її спіймав. І завдяки гарячому серцю Марусі, що маму так сильно любила. І Різдву, звичайно. Бувайте, діти, до наступної легенди про чудеса.